Команди Рікет, для вас будуть працювати я, Петрович, та Максон, мій колега. Що ж, Максиме, я сподіваюся, ти тут, так? Та й всіх. Ще раз. Команда Fortniters, ми вже знаємо, як вони відігрують, та, можна сказати, новобранці. Для нас це Рікет, але показують себе досить добре на всіх турнірах, не тільки приймають участь тут. Це не просто мікс, можна сказати так. Ну так, хлопці доволі довго вже грають. Це київська команда, якщо не помиляюсь. Так. Це хлопці з Києва приїхали в Дніпро. Тому вони повинні показувати досить хороші результати. Досить сильний колектив. Чекаємо. Чекаємо вже початку цієї зустрічі. Ну, які те предикшени, можна так сказати, навіть спитатися. Я навіть не знаю. Рікет я не бачив, просто як вони грають. Ну, я чув, і вони дуже сильні на NHL CSGO. NKL CSGO вони виступали в Києві, то там вони непогані результати показали. Побачимо. Не буду нічого говорити. Пістолетний раунд у нас розпочинається. Fortniters будуть починати за сторону нападу. Рікет виграв ножовий раунд, тому вони почнуть за КТ. Вже йде розкид у нас на вулиці. Малкіс. Є перший мінус по будинку. Це КСІ, але зразу він відлітає. 50 в руках у АТА-4. Є інформація по 9. Один через Хойд. Зараз залишається АТА-4, але все ж таки він відлітає. Ситуація 4 в 3. 5 хп. У нас Шбот. Та у 2 хп у Мончу. Не ясно поки що, куди піде Fortniters. Лотекор. Добре, нехай буде Лотекор. Тільки що перестріляв свого опонента Янгшара. 44. Буде виходити. Бачив він супротивника і влучає все-таки в голову Данзуму. Непогано. З ангару, я так асиметрово розумію, він вийшов тільки що, так. Ну що ж. Кісяй. Хлопці з Рікету зараз показали непоганий раунд. Була все ж таки ідея у Fortniters відкинути смок на вулицю, але нічого не вийшло. Малкіс працює в ангарі на вулиці. Манч, що в нас в боксі, намагається виділити гравця, в нього все виходить, ще може забрати другого. Але Малкіс підходить та й допомагає своєму напарнику, якщо ситуація 5 в 3. Кісяй не знайшов жодної голови свого пустинного орла. І він відлітає. Тут Малкіс тим часом настріляв вже доволі немало, так. Два фраги від Малкіса, два фраги від Янгшари, та Манч теж забирає два фраги. Непогано, Рікет зараз використовують свій девайс. Нічого не може зараз зробити команда Fortniters. В їхні виходи поки що нічого не дають, ніякої користі. А я так розумію, тут карти вони в піки бани, так? Так, все ж таки. Цікаво, хто допікався до нюка. Рікет чи Fortniters? І що? Бачимо домінацію Рікет, але ми не бачили жодного девайсу на Fortniters. Що ж? Дивимося. Данзун має наподобі снайперської винтівки. Це SG. Малкіс. Де смок на рамп. Янгшара. Буде молотов. Таняє всіх противників звідти. І поки що нічого не ясно. Є мінус по манчу. Ой-ой, Лотекор. Бачу все спротивно. Ситуація 4 в 3. Вона з бот. Анічка так взагалі молодець. Зараз він так зробив непоганий фраг. Спустився, він точніше спіднявся. Він просто своїх опонентів читав як підручник. Один хп залишається на Зарексає і зараз буде
розвалювати його трішки Янгшара. Янгшара перестріляти. Потрібно Неві. Неві все-таки перестрілює Янгшару. І ситуація в 2 в 2, але там 17 КП не потрапляє. Малкіс по останньому гравцю команди. Ой, в ногу, просто в ногу потрапив все-таки Fortniters. 0 раундів з 3. Четвертий раунд вже розпочинається. Карта Нюк, Рікіди дуже добре грають. Так, вказ досить непогано оборони. У нас зараз і тут. А коли виходив, до речі, з рампая, не пам'ятаю, хто це був, все ж таки міскликнув та підпригнув. Тоді би міг забирати навіть другому, мені здається. І раунд би був виграв, скоріше всього. Дан зубривається вже з квіки. Збирає манча. Дотекор. Очищати буде зараз, але Руся вже прийшов на байсайд, може запланити бомбу. Це досить непогані гроші будуть для його команди. Але чи дадуть? Не дають. Це 4-0. Дотекор просто закрив тільки що трьох гравців команди Fortnites. Не дав нічого їм зробити. Молодчинка Дотекор. Ну, Рікіди взагалі зараз не залишають шансів. Я так розумію, тут теж за атаку тяжче грати. Так, тут досить важкувато боротися проти дев'ятки, яка знаходиться на... Та потрапити в Б, манчі. Там я в АП, Малкіс зараз буде дивитися вихід з вулиці. Кидається Хлотвангар, Малкіс потрапляє. Ентрі фраг для команди Рікет. Молодчинка зараз Малкіс відпрацював, але тут відповідає Данзум теж вбивством Лотекора. Вбивають зараз двох таких... команди вбивають одне одного з гравців дуже сильних. Ванасбот займає позицію Лотекора. Буде дивитися виходи. Поки що притихли, притихли Fortnites, відкидується смок, флешка, зараз буде вихід. Данзум не знає, що там ще один гравець знаходиться. Відчуває смок, є смок, манч. Ти дивись, там ангар вже проходить гравці нападу і можеш піти вже на Б. Зараз проблеми в захисті. Зараз все буде трішки плачебно для команди Рікет, якщо вони зараз не... Зрозуміє, що немає гравця, але тут Янгшара втрачає одного і зараз другого теж вбиває. Молодчинка. Ну знаєш, це досить великі проблеми зараз будуть Fortniters, якщо вони віддадуть цей раунд. 4-2 ситуація, вже тяжко, але потрібно трайхарити. Я вже ж два гравця злилися від одного. Не передбачена позиція, тому Янгшари тяжко було передбачити. Питає в Сневі, намагається КСІ пристрілювати Малкіс, але це не виходить в нього, тому 5-0, що все йде в одну калітку. Рікет показують хороший результат. Є пауза від Т-гравців, точніше від Fortniters. Чекаємо. Чекаємо на шифрування, якихось тактик, чи може заготовок на цій карті. Ну так, команда Fortnites повинна зараз щось показати, тому що просто так вони вже віддають 5 раундів. Можливо, це просто не їхня карта, а можливо, просто Рікіди відіграють зараз на доброму рівні. Взагалі, я так і планую, там багато команд зараз. Majesty, Vantage, Why Not, ось ті самі Рікіди. Взагалі, непогані такі так, команди. Так, Київ вже визнаний тір команд. Так, це тір один команди. Бачу Majesty, вони виступали ж на кваліфікаціях різних, на старладерах, там непогано. Majesty взагалі я вважаю фаворитами, але побачимо, там ще непогані є Vantage. Команда теж дуже така сильна. Хотілося б побачити, звичайно, в фіналі якісь хлопців, котрі недавно так зібралися та вже встигли вони прокласти свою дорогу до кіберспорту аматорського повноцінного. Ну, добре, побачимо, хто у нас буде в фіналі, а зараз у нас, якщо не помиляюсь, чвертьфінал верхньої сітки. Рікіди та Fortniters. Полетіли, вихід буде швидкий через вулицю, є три калаші та жи та АВП є. Добре. Флексус, ой, взагалі суїцидиться Флексус. Але я помираю. Флеш. Під смаками зараз проходять в нижній ангар під Б. Гравці нападу. Все ж таки потратить багато часу, щоб перевірити всі позиції. Накшар притягується
під Б. І це може бути для них проблема. Малкий знаходить Неві. Ситуація 4-3. Данзум не до контролю вулицю. Це ж таке манч запушив його та знищив. І ситуація 5-2. Все проблематично для Fortnite. Бешка є, Малкіс під таймінг просто забирає CI, і ще може забрати АТ-4, чи дадуть йому засейвити, все ж таки спини йде манч. Є, просто смок, може ще забирати бенти і нарушити економіку, але зараз можемо замітити, що 8 тисяч, 9 тисяч, 4, 10, 7 тисяч, це вже, можна сказати, до кінця 10-го раунду будуть гроші. Ні, не до 10-го, до 8-го, і все досить непогано. Це якщо вони програють декілька раундів підряд, тоді так. А поки що ріки, де я взагалі дивлюсь, вони взагалі не хочуть програвати, роблять вони все дуже добре, неперевершено, я б навіть сказав, хлопці грають свій КС, просто відчувається все. Але побачимо, що нам продемонструє Fortnite в захисті, можливо, в них є свої заготовки, можливо, в них взагалі план на гру трішки буде по-іншому виглядати, є флешки, вихід починається, але тут Янгшара починає зустрічати своїх опонентів, мінус 2, мінус 3, мінус 4, мінус 5. Це Рікіди, це 7-0, це Нюк, це турнір Dream Machines, CSGO. Що ж, ну поки що Fortniters'ам нічого просто-напросто не вдається. Чекаємося, так. Цю боротьбу. Шара є смок на рамп. Малкіс. Чекаємо. Борі зараз може зловити ще другого опонента, але ні. Шашлика сьогодні не буде. Кісяй відлітає у нас на вулиці. Енгшара продовжує контролювати рампи. 2-1-1. 2-1-1-1 грають гравці. Вулиця, бокс, один рампи. Ну так, поки що ми бачимо, Неві розміняв Малкіса поки що. Ой, Хаєн, трішки невдало, залітає від Латікора. О, так, one spot, бачить трьох гравців, зараз на вулиці буде відкидуватись Хаї, але Хаї ця не влучує, хоча влучає, але не наносить ту кількість шкоди, яку потрібно. Флексус відлітає, манч зараз буде чекати, повинен дочекатися він своїх супротивників, але вирішив він відійти. 3-3. Поки що так. Чого у нас не відбувається, не віддивиться. Зараз буде соц противник, який буде виповзати звідти. Він так на дев'ятку вже була непогана точка, але все, посипалися гравці Fortniters. Могли все ж таки брати перший раунд за атаку, але ні, рікет не дали. Я зараз сказав просто, ніяких раундів я сьогодні буду вас веселити і зробив тріпл кіл для своєї команди, і це восьмий раунд для команди Рікет. Ну що ж, Fortniters зберуться, або ж ні, або віддають першу половину, ну вони вже віддали остаточно, а ось візьмуть хоча б декілька раундів, тут Руксай виходить, але його зразу зустрічає Малкіс. Є ще два гравці, просто від Мунчу. Мунч потрапляє по своєму супротивнику, відкидається Хає по манчу, манч не перестрілює. Зараз Янчара об свого опонента, АТ тим часом буває ванспорт, а там Неві відлітає від манча, АТ знову перестрілює Латек. Латікор, Латікор. Промах від Малкіса, міг забрати АТ-4. Манч відкиде смокбокс, бомба контролюється. Гравцями захисту АТ-4 буде проходити двері. І вже потім відігравати, але Малкіс дивиться позицію і вибирає собі план противника, це, знаєш, 9-0. Прям про все знають гравці команди Рікет. Fortniters'и ставлять паузу. Ну, зрозуміло, хлопці пішли просто сливаються. Нічого не може, в них не виходить просто нічого. Десь не дограють, десь і Рікети їх переграють, тому що Рікети, мені здається, взагалі дуже сильна команда, і рівнем з Fortniters вони поки що не зрівнюються. Ось Fortniters, вони то виграли першу гру, але вона була теж у них досить така тяжка. Багато чого їм не вдалося спочатку. Ось команда Rikid, це перша гра на цьому турнірі, і поки що все впевнено вони роблять. Малкіс. Що
Непогано. Ігри я свій снайперською тівкою. 14 на 3. У нього рахунок. Також Янг Стар відіграє у нас в 6,50 КД. А от потрібно команді Fortnite розключатися. Так, паузу чекаємо. Це ж у них пауза техніка, якщо я не помиляюсь. Так, скажіть, все, технічна пауза. Угу. Або тактична, навіть не скажіть, все, тактична. Ну, зараз не зрозуміло, тому що ми не знаходимося рядом з поряд з командами, і ось так, ось це. Не знаємо просто, що знаходиться зараз там, і що там взагалі відбувається. Ріки де Фортнайтес 9-0. Фортнайтес, покажіть нам, будь ласка, КС. Я хочу подивитися на Counter-Strike між двома рівними командами. Розпочинається у нас зараз все. Шоткраунд. Вирішили продемонструвати нам гравці. Нападу є перший мінус, але з борта тут не дають. 3 в 2. Можна пройти винти на дочку Б. Ми дочекали знову ж цього гравця, який вже зробив тріпл кіл. Зараз ми ще робити квадра, але Малкі забирає останню. Десь 0 поки що без змін. Гравці Fortnite просто рухається кінець коридору, можна так сказати. От так, 10-0, це просто... Чекаю сухої перемоги від Рікіду. Це просто зараз не вдається взагалі нічого Fortnite'у. Навіть з девайсом нічого не можуть зробити своїм опонентом. Зараз буде вихід через вулицю. Не від там. Данзу просто 4, а тут Манч зразу починає зустрічати своїх опонентів. Мінус 2 від Манча, але АТ закриває його за допомогою Desert Eagle. І зараз підбирає девайси. Взагалі, от єдиний гравець поки що, хто хоч якось там відрізняється, це АТ. 4, він непоганий. Флексус, я, ой-ой-ой, Флексус робить вже мінус 2, але в нього 2 хелспойнти. Залишається ван на збор. Є інформація, ой, АТ відлітає, в голову все-таки пролітає за Уго. І Флексу закриває. Один в один. Ситуація. Назбот проти Флексуса. Назбот біжить зразу на Б. Пишеться, читає свого опонента, Флексус. Догадується. Все ж таки, де противник, але... Поки що у нас нічого не відбувається, Флексу, дев'ятку. Потрібно прочекати багато позицій, але часу так не... Все ж таки є час, але опонент... У нього 43 хелспойнта, а Флексуса тільки 2. Поки що нічого не ясно. Флексус йти на Б. О, Несбот продовжує чекати на Б. Якщо вгадає, то вгадає. Якщо ні, то піде вибивати. Знаєш, Флексус може забрати цей раунд, якщо він вже ще обійде з вулиці, піде на дев'ятку. Це було десь непогано, але залишається в сайді, тому буде відігрувати вже з цього місця. Лексус. Час, звичайно, зараз піджимає. Вона з бота, якщо він зараз просто відіграє цей раунд. Ой-ой-ой, а там щось відходить, так? Я так розумію, Флексус, він буде сейвити. А, ні, тут той промахується, я по-моєму роздефюжна. Нуль. Все. Ой-ой-ой. Проблематично. Мінус мораль, мені здається, зараз у гравців Fortniters. Тому що в них взагалі нічого не вдається. Флексус тільки що мав просто мільйон, мені здається, можливостей виграти перший раунд для своєї команди, але знову чогось не вистачило йому. Знову цей швидкий перебіг подій зараз на вулицю, знову зараз матч буде зустрічати, мені здається, когось. Ні, поки що нікого не зустрічає, це фейк якийсь такий. Розкид зараз буде, розбіг через ангар, знову будуть, захочуть вийти. Ой-ой-ой, тут Манч тим часом знову зустрічає своїх опонентів, мінус 2 знову від Манча. Якщо зараз він не робить третього фрагу, але 47 хелспойнтів залишає Неві. Флексус Неві, зараз буде вихід через вулицю, але тут Малкіс
повинен закривати опонентів. Є постріл крізь цей підйомчик, він починає стріляти, просто молодчинка. Малкіс вже не стріляв, він 16 фрагів. І Янг Шара зараз, якщо закриє, не закриває він Данзума. Помилка все ж таки від нього. Знаєш, мені здається, що гравці Fortniters втратили свою надію на взяття ще одного раунду за те, коли взяли дробовик та, можна сказати, трофлангани за напад. Але вже ж там флексу з снайперською вінцівкою. Мінус 3 і програв 1-1. 3-2 ситуація. Рекорд. Забирає бомбу, є інформація, все добре. 12-й раунд, скоріше всього, за Рікет, якщо Данзум не зробить щось нереально. Раунд. Поки що. Квадрокіл просто треба йому зробити, щоб виграти цей раунд. Взагалі, мені здається, ніхто йому не дасть цього зробити, але перший... Є перше потрапляння, є перший фраг. Окіста, Лутекор, є інформація, знають вони, мені здається, про місце знаходження Данзума. Але поки... Взагалі, поки що ні. Час. Час. Зграє велику роль. 12-0. Що, два раунди залишається? До закінчення першої половини. Чи буде 16-0? Це було взагалі дуже нецікавий Counter-Strike, але ми побачимо. Можливо, навіть таке і буде. Тому що Рікіди я бачу прямо, вони налаштовані на ці 16-0. Хлопці просто не залишають шансів. 4 ауки та 1 АВП, і зараз знову будуть закривати вони. Ксая, ну, матч перестарілює знову Ксая. Флексус виходять, вони зараз в подвір'я. Є інформація, тут тим часом Малкіс не перестріляє. Ось ця надія, котра може бути. Перший раунд для команди. Так, Янг Шара, мені здається, зараз не виграє всіх. Хоча... Квадрокіл для Янг Шара, це мені здається. Ні, перший раунд для Fortniters. Ось тобі все, камбек. Я сказав 16-0, зразу перший раунд нас приїхав. Знаєш, нічого не показують у нас тут. Проаналізувати просто цю гру. Fortniters, вони ходять з кубкою на вулицю і навіть нічого не розкидують. Ну, немає ніяких заготовок на цій карті, скоріше всього, ходять разом. Ну, так, можливо, це просто-напросто не їх карта, і все, хлопці... Змирилися просто... себе. Так, так. Наступну виграємо, як то кажемо. Але за захист нічого не потрібно придумувати. За КТ сторону. Але поки що чекаємо. Юкор відкисляє. Діті смог на ремонт, можна виходити. І неудачний молот тут залітає. 5-3. 5-3, так, Рікіди. Зараз повинні все-таки вони здогадуватись, де зараз знаходяться їхні супротивники. Манч, хедшот, манч, другий хедшот, манч, третій хедшот він манча. Просто феноменально. Натапив сайленсера. Хороша робота. Кисяй залишається один. Ой-ой, ще один хедшот залітає, але каска рятує Ксая. Якщо б це був би АК, мені здається, заваншотив би манч. А так, що, айс? В кого? Ну, от Кисяй, якщо він зараз добирає два гравці. Здається, це буде дуже тяжко. Читає свого опонента. Оп. І це все. Піймав на гендзюцю. Все. 13-1. Останній раунд першої половини зараз вже буде на ваших очах. Ось тобі Рікіди. Приблизно я так і здогадувався, що так і буде. Хоча я думав, Fortniters дадуть більш таку якусь битву. Знову матч, знову він закриває своїх опонентів. 74 хелспойнти в нього залишається, але він робить мінус по Ксаю. Ось той герой останнього раунду, Ксай.
Янгшари відкидує, немає нікого біля Янгшари, зараз все буде йти через ангар та на Беблен. Ой-ой-ой, АТ-4 по Малкісу починає потрапляти, але Малкіс відходить. Кіно змінює позицію, Манч, непоганий хедшот, позалітає по АТ-4. Неві, Вентаж, заходить супротивника і все-таки добиває Латікора. Манч відлітає від Данзума, швидкий перебіг подій, зараз Янгшари добиває одного, і зараз другого половина флешка відкидується, є інформація, де знаходяться останні два гравці. Ванашбот, да. Повинна допомога бути, але це що, другий раунд? Та ну. Розійшлись, розійшлись, фортнайтерси. Прямо молодчинки, зараз будемо дивитися на камбек, мені здається. Ну, чекаємо, у нас бот ще може творити справ. Буде йти з акваріума, навіть. Все буде читати цю позицію, дивиться двері. І що? Неясно. Ну, випадки критешник дропається в неї, але його прис... 19 хелспойнтів залишає. Неву. Ну, все було реально ще за цей раунд. Ну, що? Так. 15. Ну так, 13-2. Що в нас тут по фрагам? У нас 17 вбивств в Манча, а 18 у Малкіса. Але очок більше заробив в Манч. Ну, взагалі, Латикор, він показував таку непогану в початку КС, а потім щось десь просів. Здається, 8-7 в нього рахунок. Ну все, друга половина вже розпочинається прямо зараз. Подивимося, що зробить команда Fortniters зараз на карті нюк. Ой-ой-ой-ой-ой, проблема у Fortniters. Величезня. Побачимо, як зараз заграє за атаку Рікет. Тому що, що ми казали, а за атаку тяжко грати. Але ми побачимо, що зроблять ці хлопці з Києва. Бачимо, як вони зіграють пістолетний свій раунд. АТ-4 буде грати з дев'ятки. Тут вже йде вихід атаки на рампу. Це швидкий раунд, нічого не буде скидувати. Є мінус від Неві. Також можна входити пана Хаєшко. Там ще й Янгшара забирає свого ж напарника. 3 в 2. Це більшість для Рікет. Ну, побачимо, давалося, можливо, зараз... Так... Здавалось, все так, знаєш, тяжко, коли Хаєшка залетіла просто всередину гравцям, але ні. 3-2. 3 в... Ого, вже 2 в 2. Опа, тут флекс уже з Ксаєм. Починають зустрічати своїх опонентів. Ванаджбот проти Флексуса, Латикор проти Ксая. Ну, 2 в 2, добре. Поїхали. Флексус зараз буде виходити. Знає, що план стоїть на А. Ой-ой-ой, Латикор, як же він гарно закриває Ксая з виходів з вентиляції. І тут останній знаходиться на... зверху, так, вийшов, все добре, зараз. Yeah. Ну, тут два гравці разом виходять. Та взагалі... добирають. 14-2. Гарно собі зіграно, так. Так, Флексус. Бере. Нову. І скажіть, що піде на А. Фармити, так. Відчає. Шняти на майбутнє. Просто... відчай духа в нас на Флексусі, зараз знаходиться швидкий вихід на А, і тут вже ніхто, тільки два опорники є на А, тут навіть третій був, і все, це ой-ой-ой, спрацьовує там снайперська гвинтівка, двічі навіть спрацьовує, залишається один Ксай. Ксай з фармганом, котрий може тільки що зробити? Правильно, нічого, отримає він хедшот від Латикора, 15-2. Фортнайтеси зараз в одному кроці від нижньої сітки. Рікеди просто зараз переграють своїх опонентів на класі, мені здається, це дуже швидка гра для них, вони навіть не встигають, напевно, і підустати якось так. Зараз Рікеди знову вихід буде. Вихід на аплент, теж швидкий вихід на аплент. Знову починають прострілювати. Малки втрачає величезну кількість хелспойнтів. Ванашбот теж немає в нього ХП. Відлітає Флексус, відлітає Сай, відлітає Малкіс. Лутикор знімає малий ярд йому ХП, але він все-таки помирає.
зараї і Неві влітає, а Т4. Один. Все. 16-2. Ось так закінчується ця гра в одну калітку. Рікет забирають все ж таки цю перемогу. Сую кишеню. Фортнайт ідуть з рахунком 1-1. Тому. Ну так, вітаємо Рікіди. Фортнайт. Не розочаровуйтесь, вас зустрічають команди в нижній сітці. В нас система Single Elimination, якщо я не помиляюсь, або Double Elimination. Так, Double Elimination. Ну, мені здається, проблема була в нюку, тому що гравці Fortnite просто не показали свою гру тут. Ну, так, карта. Ну, зустрічі, любі друзі, залишайтеся з нами. Наступну карту для кожного.